весни минуло, сніг лежить на полі. Діти з хати виглядають, вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І на що зима та люта, все вони питають. Он це поле сніг завіяв, хоч не вій з хати. У замкнуті дивись вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозив, всі на полі квіти. Десь зима то не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знову прилине. Прийде мила годинанка, як зима то згине. І заквітне наше поле, і зазеленіє. Знов його весна прекрасна квіточками вкриє.